Треба ще розуміти, і це повинні розуміти кияни, люди, які нас дивляться і слухають, що багато з тих людей, які залишались на Майдані до останнього, деякі політичні сили просили їх залишитись. Я маю досвід по будівлі КМДА. Коли Майдан закінчився, мене запросили в Київську міську державну адміністрацію в якості радника голови адміністрації. Я займався якраз питанням ремонту всієї будівлі. Мені достеменно відомо про те, що на кожному поверсі була певна своя специфіка, певна групіровка людей, по-іншому це назвати не можна, які одні стояли за те, щоб якісь гроші заробити на ремонті, ламали цей ремонт, переробляли декілька разів після цього, інші стояли за те, щоб захистити чийсь результат виборів. Я зараз не хочу про це говорити, але ця інформація відома. З приводу того, що на Майдані ФСБ і так далі, це доконаний факт. Ми знаємо про те, що багато організацій, які себе якимось чином долучають до Майдану, які говорять, що ми є представниками якихось рад невідомих, насправді займаються тільки тим, що виключно роблять провокативні дії та картинки для російського телебачення. Згадайте, кожен раз, коли відбувається якась сутичка, яка відбувається якась пожежа, перші картинки ми бачимо з готелю «Україна», з прилеглих квартир, які здаються, і це постійно в реальному часі вже транслює Russia Today, транслює Life News і так далі. І ще хочу додати, що з приводу людей, які були на Майдані, як Майдан залишався. Я з самого першого дня пам'ятаю, як це все створювалося, і знаю, як воно в кінці закінчувалося. На жаль, це дві великі різниці. Майдан, насправді, хто не знає, він залишався і закінчився в 4 черги. Перша черга була, коли створювалися перші батальйони. Я спеціально записав, це був перший батальйон Національної гвардії, який був створений на базі самооборони. Другий – це київський міліцейський батальйон. Дуже багато міліціонерів, і ми це розуміємо, що вони пішли воювати в зону АТО. І не треба всіх, знаєте, під одну гребенку. І 12-й батальйон територіальної оборони – це так званий армійський батальйон. Багато людей, які себе не залишили в цих батальйонах, мали якісь певні нюанси. Я знаю, що багато людей, які мали, наприклад, судимість, їх не брали до цих батальйонів, це факт. Вони доєдналися до добровольчих батальйонів, таких як Айдар та Донбас. Тому ті, хто хотіли йти, ті, хто хотіли захищати свою країну, вони пішли. Другим етапом після цього, це були люди, які залишалися на Майдані, які не мали багато з них певних там фінансів для свого існування, не мали квитків, щоб поїхати додому. Київська міська державна адміністрація під головуванням Бондаренка на той час, використовуючи структури «Київміськбуду», залучила їх до відновлення міської інфраструктури. Зокрема, я займався, ще раз кажу, ремонтом будівлі КМДА. Ми цих людей залучили, їм платили досить адекватні кошти по ринковим розцінкам. Вони собі спокійно це робили. Але з'явилася потім мода, що те, що зробили, переробляти, ламати, і ми більш жорстко цих людей потім відселяли. Тому це не є новиною. Ті, хто хотіли щось отримати, ті, хто хотіли працювати, вони залишилися. Ми ще на сцені на Майдані казали, що найкращим буде, коли Майдан будуть відбудовувати ті люди, які тут стояли. Згадайте міст закоханих, який був на вулиці, яку ми будемо зараз називати Героїв Небесної Сотні. Його спалили, його спалив тоді Беркут. Відбудували його хлопці з Коломиї. Вони стояли біля сцени, вони за власний кошт завезли фарбу, вони за власний кошт завезли матеріали і досить його цікаво збудували. Я не знаю, скільки б це десятків мільйонів коштувало, якщо це буде. Будував би міський бюджет по нашим київським розцінкам. Але зробили. І таким чином ми зрозуміли, що люди, багато людей з Західної України, ми знаємо, що вони мають досить нормальний досвід в будівельних роботах, тому їх залучали. Після того, як ті, хто хотіли попрацювати, була інша така хвиля. Це коли люди вже сиділи, нібито вибори пройшли, політичні партії далі не фінансують, ремонти закінчилися. Почалися ті варіанти, про які ми зараз знаємо. Почалася це п'янка, почалася наркоманія, почалося дрібне хуліганство. І це недопустимо в центрі Києва під час війни. Ми не маємо мати в столиці будь-який елемент, який вносить зараз дестабілізацію. Цього бути не повинно. Ніхто не виступає проти Майдану. Але виступають за порядок, виступають за систему, ми провели спокійно вибори, хай влада працює, хай займається. Так, не так, Майдан вийде, Майдан збереться, нема в цьому ніяких проблем. І четвертий етап, самий останній, який ми бачили 9 числа. Після перемовин, після вмовлянь, після нормального спілкування, міська влада зараз звернулася до киян, і кияни допомогли їй прибрати це все з Майдану. Я розумію, що там залишалися нормальні певні люди, патріоти, але їм всім була дана можливість доєднуватися до роботи,
пропонувати свої ідеї, нормально працювати на кожні наради, на громадські слухання, запрошували всіх охочих. Це я знаю особисто. Всі, хто хотіли охороняти, їх теж залучали. Всі, хто хотіли йти на схід, допомагали. Створений київський батальйон, багато людей пішли туди. Тому кожен, хто мав бажання займатися певними справами на розвиток своєї країни, таку можливість зробили. Ті, кому припинилося фінансування, зокрема там з Росії, це відомо. Ті, кому почали, не перестали кликати на телеканали, щоб робити шоу, щоб робити картинку, вони починають зараз, що їх там образили. У мене інше питання. Звідки з'явилася сцена? Я особисто підтримую, щоб вона там стояла, щоб в нас був лондонський проєкт, як в Лондоні в Гейт-парку стоїть, коли може людина вийти, там завжди працюючий мікрофон. Це нормально, це цивілізовано. Ми дійсно європейська країна, і ми на цьому шляху. Але мені відомо, хто її ставив. Які люди там виступали? Я був з самого першого дня. У вас дійсно були на сцені люди, які мають певні правильні думки. Але більше людей я їх побачив вперше. Невідомі священники, невідомих церков, невідомих сект, люди якихось невідомих організацій, сотні, які починали кошмарити цей весь бізнес, який був на Хрещатику. Почалися ці палатки, генделики. І останній випадок – це з рестораном на бульварі Шевченка. Оце ганьба. Тому, хто хоче працювати, хлопці, будь ласка, працюйте, займайтесь. Така можливість надається. Ми в цивілізований спосіб цю всю історію припинили. Дякую.